коли медична спільнота звикає для того, щоб користуватися якісними розхідними матеріалами і якісним інвентарем, тим паче, що кожен інвентар має свою економічну обґрунтованість і дуже швидко він має окупність. Це дуже важливо. І також я хотів би дякувати Олексію, що нагадав, ми працювали і також були представлені у грудні місяці на нараді Полтавської області. Ми працювали, наша мобільна клініка в Полтавщині, і я повністю погоджуюсь з Олексієм, чим відрізняються наші медико-психологічні мобільні пункти від інших, тому що ми повністю взяли модель Всесвітньої організації охорони. В чому це відбувається? Тому що кожен фахівець первинної ланки з нашого боку, він володіє методиками УЗІ, ЕКГ, виміру очного тиску. Тому що коли ми представляли дані, от наш медичний директор там не зміг, да, я представляв дані, я, чесно кажучи, сам був здивований, яку кількість ми виявили цукрового діабету, прединсультних, прединфарктних станів, онкозахворювань. І тим паче, що наша мета, до речі, з так як із первинною ланкою, і з спеціалізованими ланками саме закладів охорони здоров'я Полтавщини, наша мета була не тільки виявити, а перенаправити на лікування.